Її Артеменко – талановита юна смілянка. Їй лише 13, проте її ім'я знають уже не лише у Смілі. Завдяки участі дівчинки цьогоріч у популярних телешоу воно зазвучало на всю Україну. Талант Софії багатогранний і свого роду унікальний. Вона пише довершені літературні твори. Спів її нікого не залишає байдужим. Вражають і художні роботи, що народжуються з-під її пензля. Тож до Дня художника, що згідно з указом президента відзначається в Україні щорічно у другу неділю жовтня, у приміщенні Центральної дитячої бібліотеки організували виставку картин Софії Артеменко. На зустріч з молодою авторкою прийшли і юні гімназисти Сміли. Школярам Софія розповіла, звідки черпає натхнення, згадала вона і свій перший малюнок. Дуже люблю такі, знаєте, тематики трохи фантастичні, звичайні. Дуже люблю малювати тварин. І кожного разу, коли я підходжу до нової фарби, там, чи це була акварель, яка зараз залишається моєю улюбленою фарбою, акрил чи масло, мені спочатку здається, що це дуже складно – перестроїтись на нову фарбу. Але згодом, коли я починаю привикати до фарби, а фарба, так сказати, привикати до мене, то вже якось мені більше починає подобатись фарба. Я дуже боялася спочатку акварелі, а зараз вона одна з моїх найулюбленіших фарб, тому що вона така, мов би, найживіша, як я вважаю. Саме який перший мій малюнок я зовсім не пам'ятаю, але пам'ятаю, що поначалу ми малювали якісь квіточки, метелики з вчителькою малювань. А ще, слухайте, мабуть, це є мій перший малюнок – корабель. Такий великий корабель, намальований кольоровими олівцями, якщо я не помиляюсь. Софія переконана, талант має кожен. Варто лише його розвивати. І запевняє, якби у добі було більше годин, то і хобі вона мала би більше. Талант має кожен у будь-якій сфері. Тобто майже всі ми можемо гарно малювати, можемо гарно співати, грати на музичних інструментах. Залишається лише цей талант якось розвити і ніколи не здаватися ні на будь-яких труднощах. Я не можу вибрати щось, що подобається мені найбільше. Всі ці захоплення, всі ці заняття – це, як мов би, частина мене. А вибрати якусь улюблену частину себе – ну, неможливо. Учні гімназії наперебій засипали Софійку запитаннями, на які вона залюбки відповідала. Із захопленням діти переглянули і відео феєричного виступу Софії на телешоу «Співають усі», де вона дійшла аж до суперфіналу. Вдивляючись у телеекран, багато хто оглядався на Софію, котра сиділа поруч із мамою у залі, не вірячи при цьому власним очам і все ще шукаючи схожість юної телезірки зі звичайною ученицею. Софія, знову переживши ті емоції, відкрила смілянським школярам секрети закулісся і поділилася неповторними відчуттями, що можна пережити лише вийшовши на велику сцену. Що саме дивне, нічого майже не пам'ятаю, як я стояла на сцені. Тобто, і таке, я відчуваю, виходжу на сцену, а вона, мов би, м'яка піді мною. І це, видно, в мене щось вже таке сталося, хвилювання. О, але вже я пам'ятаю, як там сиділа в трійці лідерів, як все було, а оце сам виступ, взагалі. Живим автентичним співом порадувала Софія і під час зустрічі із гімназистами. Вибуває дощечка, дощечка. Певні секрети донині невідомі і самій Софії, розповіла її мама. Пані Тетяна зауважує, що дитина, наділена надзвичайними здібностями і талантами, знала ще від її народження. Ці таланти в нас розкривалися, мабуть, з самого народження. Взагалі, коли вона народилася, була дивна історія. Під час народження йшла сильна злива, грім страшний. І тільки вона народилася, зразу на небі стала веселка. Акушерка, яка приймала Софійку, каже, так,
ця дитина або буде мати голос такий гарний, що перекричала грім, і грім злякався і втік, або щось таке буде, тому що веселка – це добрий знак. От так і вийшло. Мама завжди підтримує Софію у її починаннях і допомагає реалізовувати задумане. Вона навіть власноруч створює сценічні костюми для Софії. Її донька запевняє, має свої уподобання і знає, на кого хоче рівнятися. Всі, кому ми не скажемо, ніхто не вірить, як співає одне, слухає інше. Так, Соня слухає рок. Прикладом для мене є, звісно, Катя Чілі. Я думаю, це зрозуміло по моєму виконанню. Катя Чілі. Дуже люблю виконання Хаята, а також гурт Go Away. Ти лише в сьомому класі і вже досягла такого рівня. Два телешоу. Які наступні мрії маєш? Можливо, взяти участь у інших телешоу, чому б ні, а також поступити у якийсь престижний вуз, чому б ні, навчитись, і далі все піде, як піде.